Я сегодня такой, с утра со мной свой, проповедь не пою, про богиню свою. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. На уроки хожу, на банкетке сижу, богиня рядом, ничего мне больше не надо. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. Богиня такой, я в мире с любой, всегда и везде, как рыба в воде. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. Девчонки, девчонки, а моя богиня, я в каждой тетради пишу ее имя. Аліно, у кохання є три розділові знаки – знак запитання, три крапки і крапка. Скажіть, будь ласка, в яких випадках ставляться ці розділові знаки? Знак запитання, коли ще нічого не зрозуміло, ніби і подобаюсь, а ніби і ні, але не робить ніяких кроків. Ой, навіщо він взагалі надо? Три крапки – це тягне, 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 ну навіщо він надо? А крапка, ой, то все то моє. Дякуємо.
коли готувалася до виступу, зрозуміла таку річ. Кожна звичайна дівчина – то загадка. А раз це так, то я взагалі суперсекретна державна таємниця. І це таки правда. Та я сьогодні, поки наводила хмара вет біля церкала, 5 разів втрачала свідомість від свого чарівного відображення. Іноді я думаю, а може я дійсно богиня? Бо куди я не прийду, скрізь чую, Боже, знову ти. Тож, на правах богині хочу дати вам декілька порад. Дівчата, краща подруга – то справжній скарб. Саме краща подруга любить твого кота як рідного, знає імена всіх твоїх улюблених іграшок. Саме краща подруга із солідарності. Ну, якщо ви набрали пару зайвих кілограмів, після 6 години вечора в гуртожитку з'їдає всю твою їжу. Кращі подруги, як ніхто інший, вміють зберігати таємниці. Ви погоджуєтесь? Ну, добре. До того ж, невеликими групами по 20-30 осіб. А взагалі ми, дівчата, любимо люблячих, надійних, красивих, мужніх чоловіків. Ми взагалі полюбляємо фантастику. Тож, любі наші чоловіки та хлопці, хочу дати вам декілька порад, які зроблять стосунки з вашою жіночою половинкою ну просто ідеальними. По-перше, всім відомо, що чого хоче дівчина, того хоче сам Бог. Звідси висновок, бо хоче французькі парфуми, квіти і шубу, або в крайньому випадку сертифікат від АТБ. А взагалі, ой, а я ж про друге зовсім забула. Знаєте, стосунка з дівчиною чоловік головний. І саме за ним останнє слово. І звучить воно так. Як скажеш, кохана. А взагалі, любов – це радість, любов – це сон. Любов – це казка для тих, хто закоханий. Тож нехай у вашому серці палає іскорка любові та грає її чарівна музика. Мої очі зморшками вчалися, до ранку з тобою.